Історія, яка шокувала Америку. Українці присудили 20 років за ґратами за зйомки дитячого порно за участі власної дворічної доньки. Дмитро Онопченко дізнався деталі цієї гучної справи. Цю справу прокуратура Східного округу Нью-Йорка вела 5 років. І не тому, що розслідували дії мафії або бандформування. Обвинувачених лише кілька, але те, що вони накоїли, навіть бувалих слідчих зачепило заживе. Тільки уявіть, молода мама з України знімала порноролики зі своєю дворічною донечкою і присилала їх у Штати ось тій людині, своєму бойфренду, 49-річному Джозеф Валеріо. На нього і подумати ніхто не міг. Батько двох синів, поважний ріелтор. Киянка зробила зо 20 роликів, за які отримала 8 тисяч доларів. Потім надіслала поштою цілий диск із відео, за що отримала ще 12 тисяч. Валеріо скуповував й інші ролики. Зокрема, на його комп'ютері згодом знайшли відео із 6-річною родичкою. Ним зацікавилося ФБР. За санкцією суду його імейли перехоплювали і так зрозуміли, що порно з маленькою дитиною робить сама матір, 27-річна на той момент Олена Каліченко. Педофіла заарештували, вирок для нього 60 років ув'язнення. І в цей момент агенти ФБР вирішили, що покарати одного тільки Валерію недостатньо, що Олена Каліченко заслуговує не меншого покарання. Адже в їхніх очах вона зовсім не жертва, вона співучасниця. Агент бюро зв'язався із киянкою телефоном, сказав, що їй нічого не загрожує, що вона тільки свідок і має прилетіти до Сполучених Штатів, аби дати свідчення. Каліченко повірила і погодилася. Її заарештували в аеропорту Нью-Йорка. Щойно літак з Києва приземлився в JFK, і вона перетнула кордон. Слідство, а потім і судові засідання тривали довгі 5 років. Жінка викручувалася як могла. Заявляла про непідсудність її дій американській Феміді. Потім заявила в суді, що ролики знімали в Україні, де це нібито не карається законом. Зрештою, суддя Джозеф Б'янко всі ці виправдання відкинув і оголосив вирок – 20 років в'язниці. Довічно у федеральному переліку педофілів, і коли термін ув'язнення закінчиться, жінці вже тоді буде 52 роки, її депортують до України. Злочини проти дітей, особливо таких маленьких, у Сполучених Штатах і без того вважаються найтяжчими. Але саме ця історія вразила і слідчих ФБР, і самого суддю Б'янко. Адже відео із маленькою дитинкою добровільно знімала сама мама. Отримувала за це гроші та ще й обговорювала ролики зі своїм бойфрендом. Звідси і вирок. Найсуворіший. Зі Сполучених Штатів Дмитро Онопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Індер».